Так. Угу. А потім Ірина скаже о своїй організації несколько слов, як приветствие, да? Ну що ж, розпочинаємо наше патріотичне інтерв'ю. Отже, Ірина, які якості притаманні справжньому патріоту? Понад усім, я думаю, що це сила духа, тому що коли у людини міцний дух, то вона знає, що робити, як робити. Вона тоді і розумова дуже розвинена, і фізично вправна, і все. Тому понад усім дух. Дякую. Наступне питання. За що ми пишаємося своєю Україною? Тому що вона наша рідна ненька, тому що вона має славетну історію і дуже багато визначних діячів, які тільки підтверджують, що наша нація сама краща в світі. Які видатні українські постаті ви знаєте? Звичайно, можна було починати з Тараса Григоровича Шевченка, який безпосередньо взагалі визначальну роль зіграв для України і далі за списком. Але, може, з мого боку не зовсім чемно то робити, я історик за фахами, можу довго їх перелічувати. Я б спинилася, оскільки тут я представляю Пласт, то я б хотіла відзначити Тисовського і Петра Франка, які теж зробили величезний внесок саме для розвитку Пласту в Україні, його започаткування там. Дякуємо. Які національні символи України ви знаєте? Беззаперечно, в першу чергу, це прапори і герби, як малий, так і великий. Ну, а також ми можемо вважати символами України і все інше, що пов'язує з її історією культури, починаючи від калини, та, яка оспівана в багатьох українських піснях, і закінчуючи різними речами, культурою і побутом. Дуже дякуємо за вашу інформативну відповідь, а зараз буквально декілька слів вітання від вашої організації. Так, хочеться привітати всіх із тим святом Покрова і з Дня захисника Вітчизни, сказати, що всі ті, хто долучаються як в тилу, так і на фронті для здобуття цілісності і самостійності української держави, вони насправді роблять величезну справу для своєї країни. Я пишаюся всіми тими людьми, мені дуже приємно, що багатьох з них я знаю особисто. І хочеться сказати, що Пласт – це дуже патріотичне середовище, тому долучайтесь до нас, ми чекаємо. Дуже дякуємо. Дякуємо. Дякуємо за ваші відповіді. Дякую. Гарно. Так? Я побігла на все. Дякую.